Тобто цей трикутник по суті тягнув Польщу, яка ще не була в Європейському Союзі, в цей Європейський Союз. Він уже це зробив. Тепер він збирається тягнути Україну в НАТО і ЄС. І це ж, напевне, добре. Трьох набагато легше розібратися з ризиками. Тобто, ну як в дворі, пам'ятаєте, в дитинстві? Так не можна казати, що Веймарський трикутник – це не про Україну. А я так не казав. Підемо, як ти кажеш, пам'ятаєте, по класиці. Давайте мисліть логічно. Вітаю вас. В ефірі програма «Таран запитує». І сьогодні я буду розпитувати Олексія Буряченка, кандидата політичних наук і керівника Міжнародної асоціації малих громад. Будемо говорити про різні форми і про цінність підтримки України і також про її особливості. Зокрема, сьогодні я би хотіла з паном Олексієм поговорити більше про таку форму, як трикутник, а саме про Веймарський трикутник, чому це важливо і цінно, якась окрема підтримка трьох окремих країн, але не ЄС в цілому. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас, радий бачити і традиційно вітаю всіх шановних глядачів. От так вчора на підсумковій прес-конференції, за якою я стежила, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав такі поетичні слова, що Європа, мовляв, може дихати добре, лише маючи дві легені – Захід і Схід. І дуже важливо в цьому контексті розуміти, що без Сходу не буде Заходу, без Заходу не буде Сходу. Якщо відкинути всю поетичність цього образу, як би ви охарактеризували от цінність цієї підтримки? Чому нам потрібен Веймарський трикутник і чому він за нас узявся? Ну, давайте почнемо з іронії, так буде ж, мабуть, цікавіше нашому глядачу. Я думаю, що міністр зовнішніх справ Польщі мав на увазі під двома легенями, мабуть, Європи, Німеччину та Францію, за рахунок яких змогла повноцінно Польща. Задихати Польща в Європейському Союзі. Да, і по суті стати, мабуть, ну, точно в лідерах, да, точно в лідерах економічних Європейського Союзу, перетягнути до себе разом з киснем з цих двох легень ще й багато переробних можливостей, здебільшого там з Австрії, з Німеччини, з Нідерландів. Ну, чому абсолютно очевидно? Тому що була дешева робоча сила, тому що були, в принципі, відкрита економіка, відкриті державні програми в рази конкурентніше, аніж в так званих старих країнах Європейського Союзу. Тому те, що Польщі, польським виробничникам, польським аграріям особливо дуже гарно дихається в Європейському Союзі, ну, в цьому ніхто, в принципі, не сумнівається. Тільки єдине питання, а до чого тут Україна? От, риторично ми так його, можливо, підвісимо в нашому сьогоднішньому ефірі, адже, як на мене, ця зустріч Веймарського трикутника, вона, звичайно, не про Україну, перш за все. Вона про сам Європейський Союз, про внутрішні взаємовідносини, про сталість європейської демократії, європейського вибору перед ризиками, глобальними ризиками і перед досить конкретними ризиками з боку Російської Федерації. Ну, так не забуваємо. Це і є війна, правильно. І, ну, чекайте, коли люди домовились... Набагато ширші, аніж війна. От у чому справа. Вони ж окремо в заяві прописали підтримку України, окремо в спільній заяві прописали окрему зустріч Веймар плюс Україна. І наговорили купу важливих слів. Тобто так не можна казати, що Веймарський трикутник – це не про Україну. А я так не казав. Я казав, що вони зібралися трошки з іншою ціллю, але питання України, звичайно, їх цікавлять. Але вони цікавлять не в контексті великої допомоги Україні, їх бажання це робити, а їх це цікавлять для того, щоб стабілізувати самих себе, перш за все.
От що я казав і що я мав на увазі. Через призму, так, ще раз повторюся, безпекових викликів, один з яких, відповідно, є російсько-українська війна. І загрози з боку путінської Росії відносно країн Європейського Союзу та НАТО, які є вже абсолютно очевидними, про них говорить Урсула фон дер Ляєн, про них говорить Борель, Шольц, ну і, в принципі, всі-всі-всі дипломати і політики відповідальні Європейського Союзу. Чи є ризики відносно Польщі? Та, звичайно, є, тому що ризики відносно країн Балтії та Польщі різного характеру, будь-якого характеру, хоч гібридні, хоч прямоескалаційні, хоч економічні, хоч міграційні, їх насправді ж дуже багато. Чи вони впливають на сталість 2024 року і, скажімо, на еволюційні трансформаційні процеси всередині Європейського Союзу? Звичайно, так. У своїй спільній заяві, знову-таки, вони сказали, Веймарський трикутник, його члени, сказали, що будуть тягнути Україну в НАТО і ЄС, тобто окремо докладати зусиль. І це хороша заява, на мою думку. Як вони це збираються конкретно робити? Як взагалі такі от утворення, як трикутники, всілякі такі малі форми, так би мовити, взагалі на що вони здатні? Давайте таким чином, все ж таки, підемо, як ти кажеш, пам'ятаєте, по класиці, давайте мисліть логічно. Да. Веймарський трикутник, 91-й рік, прагнення Польщі до Європейського Союзу, вектор, більше економічний вектор, економіко-політичний, навіть буде більш коректно, виникнення Веймарського трикутника. Це Німеччина, Франція і яка, тобто цей трикутник по суті тягнув Польщу, яка ще не була в Європейському Союзі, в цей Європейський Союз. Тобто в цьому основний функціонал цього конкретного об'єднання, цього конкретного трикутника – втягнути Польщу до Європейського Союзу. Він уже це зробив. Тепер він збирається тягнути Україну в НАТО і ЄС. І це ж, напевне, добре для нас. Ну, давайте так. Базово для цього він, звичайно, не робився. Ну, вот. Але тепер з трансформацією глобальних цілей та стратегій Європейського Союзу разом з глобальними цілями та стратегіями будуть трансформуватися і менші наддержавні утворення і об'єднання на кшталт Веймарського трикутника. Тому що вони більш, скажімо, да, конкретизують інтереси тих держав, які в них входять. Ну, тобто, говорячи простою мовою, вони відсікають все, що лишнє, а залишають все, що Німеччина, Франція та Польща являють для себе пріоритетними. І навіть вони... Анна-Лена Бербок, да, навіть заявила в одній з своїх заяв, що цей вектор, ця діагональ об'єднує на близько 150 мільйонів європейців, що є більшою частиною населення Європейського Союзу. Ну, от вона дуже чітко окреслила, в принципі, що, скажімо так, реалізація пріоритетних завдань цих трьох країн, одна із цих цілей є підтримка України, одним із основних векторів. Тобто ми приходимо, звичайно, до того, що, звичайно ж, ці країни бачать Україну як частину безпеки Європейського Союзу, а отже і самих себе. Тобто я зараз дуже обережно підходжу до тих моментів, що там вони бачать ЖНС і частиною там НАТО, Європейського Союзу. Стратегічно, звичайно, так, і вони про це все говорять. От, але до стратегічних бачень є тактичні кроки.
От саме зараз вони говорять про тактичні кроки. Вони говорять про необхідність посилення ПВО. Вони говорять про необхідність військового підсилення України і перезавантаження ВПК Європейського Союзу, для того, щоб Європейський Союз був готовий до усіх безпекових викликів, пов'язаних з глобальними ризиками, в тому числі з путінською Росією, з глобальним тероризмом і так далі, і тому подібне. Да, дійсно, той самий Шольц, можна згадати, буквально нещодавно прямо заявив про те, що він закликає всі країни Європейського Союзу перезавантажувати і максимально швидко перезавантажувати свої ВПК. Чому вони роблять ставку на Україну? Тут також дуже просто. Оскільки, ну, як на мене, ну, та, в принципі, це досить об'єктивно, Україна їм виграє час для того, щоб вони могли перезавантажити не тільки свої ВПК, але й в цілкому структуру Європейського Союзу, як ми вже сьогодні з вами згадували, від такої горизонтальної економічної конфедерації до, як вони вже називають, оновлену Європу завтрашнього дня, це об'єднані штати Європейського Союзу, з безпековим пріоритетом, з вертикалізованими взаємовідносинами між країнами-членами та Брюсселем, ну і більш, скажімо, такою безпекоорієнтованою, да, стратегією. В тому числі, звичайно, і прибирання права консенсусного голосування по стратегічним та безпековим питанням для того, щоб якісь конкретні країни не шантажували відповідно все об'єднання. Тому мова йде про переформатування Європи в цілому, правильно? Да, з урахуванням такої країни, як Україна, і її інтеграцію. Звичайно, тому я і пішов настільки от трішечки назад, щоб не прямо відповідаючи на от тези, які були озвучені, ініціативи, які були озвучені, а для того, щоб наш глядач трішки для себе більше розумів, ну, насправді, що там відбувається, і як крок за кроком, степ-бай-степ, вони до цього йдуть. Чому таке об'єднання, да? Чому воно активізувалося, чому воно, ну, воно в принципі і діє, воно і діяло навіть після входження Польщі, але воно не було настільки вже актуалізованим, да? Ну, логічно, якщо воно створюється для того, щоб Україна, Польща була, бачите, оговірка по Фрейду, якщо Польща була в ЄС і вона там стала, ну, тоді, в принципі, актуальність його, ну, там майже втрачається. В даному випадку дійсно можливо буде переформатування на цього трикутника, щоб максимально синхронізувати саме на Україну в Європейському Союзі. Але чому використовують ці інструменти, а не звичайні стандартні бюрократичні інструменти Європейського Союзу? Це ж, ну, є питання таке, правильно? Тому що в трьох набагато легше розібратися з ризиками. Тобто, ну, як в дворі, пам'ятаєте, в дитинстві, там три найбільше такі хлопці кремезні зібралися і вирішили між собою, що буде робити весь двір і там менші його представники і так далі, і тому подібне. Десь тут приблизно та сама історія. Для того, щоб швидше виставити акценти, пріоритети і вектори, набагато краще зібратися, по-перше, трьох серйозним гравцям, а по-друге, ми вже говорили, це вісь, це ціла вісь, на якій проживає більшість населення Європейського Союзу, тобто воно є репрезентативним. І ще один важливий факт, дуже важливий факт. Цей рік в світі електоральний. Він найбільш електоральний. Про це теж йдеться в спільній декларації, про голосування і про ризики Європи, і, зокрема, про хвилю російської дезінформації, яка може підірвати, так би мовити, вільне волевиявлення європейців. Так. От бачите, я до цього ж, так би мовити, планомірно підійшов. Цей рік електоральний в світі, більшість населення планети Земля
голосує в цьому році. І, звичайно, Європейський Союз, не виключення вибори, багато країн Європейського Союзу, вибори Росія, Сполучені Штати і так далі, і тому подібне. Ви абсолютно праві, однією з наскрізних і, мабуть, навіть центральних тем європейського цього зібрання Веймарського було якраз інформаційна безпека. Навіть в заявах лунала з боку французької сторони, французького міністра зовнішніх справ, що усі три країни постраждали від російського пропагандистського впливу. Да? Не минуло і 20 років, чи скількох цього впливу, як вони нарешті втрьох про це заявляють. Да, вони це все, так і що, Меркель все влаштовувало, найбільший газовий хаб в Європі, зелений перехід, закриваємо шахти, і три крапки ми можемо продовжувати, але, наш глядач... Це чудово знає. Тому вони розуміють, що вони мають бути готовими до цих ризиків, вони мають стабілізувати перш за все самих себе, вони мають не допускати подібних речей, з допомогою яких будь-який терористичний режим, путінський в тому числі, буде їх всередині дестабілізувати. От якраз, як на мене, це один дійсно із наскрізних питань відповідно цього зібрання. І чим більше буде дійсно синхронізація з Україною, згідно потреб України, згідно скринінгу європейського, який зараз відбувається в Україні, згідно боротьбі з фейками та дезінформацією, яка відбувається з України. Тобто, чим більша синхронізація, тим легше і тим більш ефективно Європейський Союз і сам зможе преодолити ті виклики, які зараз перед ними ставить сучасний світ. Вони розуміють, що в Україні війна. Вони розуміють, що Україна є частиною безпеки самого Європейського Союзу, і причому важливою частиною. Вони розуміють, що від того, наскільки встоїть Україна і наскільки буде результат війни, буде залежати їхня безпека. І всі ці аспекти, вони вимушені, вони заінтересовані, інтегрувати в свою безпекову компоненту. І зробити це що основне? Швидко, правильно. І от тепер уявіть, наскільки такі ініціативи зможуть пройти швидше бюрократичними кабінетами Брюсселю, а не ж це робила б якась, чергова група дебатна там чи ще про щось. Там на міжпарламентському, міжпарламентської взаємодії. Тобто це робиться для швидкої реалізації усіх необхідних ініціатив, тим паче, що вони потрібні уже зараз у виборчий 24-й рік Європейському Союзі. Ми потрібні один одному і в форматі трикутника Україна потрібна Європі, і в форматі Євросоюзу Європа нас хоче. І це, напевне, головний і позитивний для нас висновок станом на зараз. А пізніше, думаю, ми з вами поговоримо більш докладно ще про інші політичні формації, які так само сприяють просуванню України. Я дякую вам за цю розмову. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був сьогодні гостем програми «Таран запитує». До зустрічі. На все добре.